Привітання усім! Гарезливий позірк, усмішка, наші зуби, діти в хаті, гета щастя у кубі. Чуди кожний день, дівоче, що хвилини, емоції, жасті, маляричі, як картини. Ми співаємо пісні, ад ранку до ночі, долучайся до наших, кожне хвочу ми малюємо. Танчим, літу тіні ми вендруємо, сіли готуємо, з Богом шабруєм. Ми співаємо шалалалай, ми співаємо шалалалай. Ми співаємо шалалалай, ла-ла-ла-ла-ла-ла-лай. Гарячі будні, свята без причини, у наших садах хлопчуки і дівчини. Боже, що на світі, ми любимо ходити в гості, бо посуд ми не треба, ну і запроси на гості.